Привіт! Мене звати Світлана Беса, і я тренер проєкту Online Fitness TV. Сьогодні ми продовжуємо знімати для вас ряду тренувань для вагітних. Сьогодні я на 24-му тижні вагітності, почуваю себе прекрасно, я активна і ніяких болів в спині не відчуваю, ноги в мене не набрякають, поки що. Думаю, цьому сприяє те, що я регулярно тренуюся. Я виконую як силові вправи, вправи на розтяжку, дихальні вправи. Все це сприяє тому, що наш організм в хорошому тонусі, ми в хорошому настрої. Теж дуже важливо вагітним висипатися, обов'язково спіть, скільки ваш організм цього потребує. Правильно харчуйтеся, відпочивайте, частіше виходьте на свіже повітря, в парки, гуляйте і старайтеся оточити себе лише позитивними емоціями. Перед тим, як виконувати це тренування, обов'язково проконсультуйтеся у вашого лікаря. Сьогоднішнє тренування – це ранкова розминка. Це тренування ви можете виконувати зранку, як зарядку, або в будь-який зручний час. Сьогодні ми з вами будемо дихати, будемо виконувати вправи на м'язи тазового дна, будемо працювати над всіма нашими суглобами і будемо виконувати такі вправи, які саме будуть видовжувати нашу спину, будуть зменшуватись болі в спині. І так ми починаємо. Приготувалися. Прийміть, будь ласка, зараз зручне для вас положення. Включіть музику, яка вам до вподоби, яка вас розслабляє. Якщо вам некомфортно сидіти в позиції по-турецьки, ви можете ставити ноги трошки далі, або поставити в позицію діамант. Коленоски разом, коліна в сторони. Головне, щоб ви сіли рівно і щоб ви могли розслабитися в цьому положенні. І зараз ми стараємося сконцентруватися на нашому диханні. Дуже важливо правильно дихати, а саме дихати на повні груди, так? Ми маємо починати знизу, вдихати в живіт, в грудну клітку, в грудину і плавно випускати наше повітря. Ова, попробуємо це зробити. Вдихаємо і видихаємо. Ще вдихаємо і видихаємо. Відчуйте, як рухається ваша діафрагма. Ще вдих, видих. Якщо ви дихаєте на повну грудну клітку, ви автоматично тренуєте вже м'язи тазового дна, тому що наше тазове дно напряму взаємопов'язане з діафрагмою. І правильно дихаючи, ми його тренуємо, що надзвичайно важливо для нашого жіночого організму. Зробіть ще кілька вдихів-видихів. Вдих, видих. Зараз ми виконуємо декілька вправ Кегеля. Ми уявляємо, що ми сидимо на тенісному м'ячі промеженою. І ми стараємося без надмірних зусиль її підняти. На видиху розробили вдих. І на видиху ми беремо як наш тенісний м'яч і тягнемо його до пупка плавно. І акуратно опускаємо. З видихом його ми піднімаємо. З вдихом плавно опускаємо, не кидаємо. До кінця обов'язково розслабляйте ваші м'язи. Коли вони будуть постійно зажаті, це теж зовсім не принесе нам користі. Обов'язково потрібно м'яз розслабити і напружити. Тут бажано дихати животом і грудною кліткою, і вверх. Та плавно. Можна навіть руки поставити на живіт, якщо вам буде так комфортніше. Вдих, видих, підтягнули, ще вдих. Старайтеся це відчути, старайтеся не напружувати анус, а лише працювати м'язами тазового дна. Якщо у вас спочатку не виходить, нічого страшного. Навіть те, що ви продумали, думка вже злегка задіює наші м'язи. З кожним разом вам все краще буде виходитися. Видих і вдих відпустити до кінця. Тепер ми попробуємо трішки затриматись. Вдих з видихом ми підтягуємо наш тенісний м'яч вверх, чи газову кульку, і від що вам подобається, тримаємо її, дихаємо. Тримаємо її вгорі і не відпускаємо. Тримаємо нашу кульку, тримаємо. Зробили вдих і з видихом акуратно, легенько її опускаємо. Ви можете уявити, що це є хрустальна кулька, і вона, якщо її кидати, розіб'ється. Тому акуратно, ще раз вдих з видихом ми підтягуємо нашу кульку, тримаємо її вгорі, дихаємо, дихання ми не затримуємо. І зробили вдих з видихом, ми відпускаємо. І зробимо останній раз. Вдих з видихом підтягнули і тримаємо.
і з видиху відпустили, повністю розслабили. Ми обов'язково ще знімемо детальніше відео, де буде більше значно вправ кегеля на м'язи саме тазового дна. Обов'язково займайтесь по цьому теж відео. Сьогодні ми ще приділяємо увагу нашим всім суглобам. Розігріваємо все наше тіло. Витягуйте руки в сторони, старайтеся розкрити вашу грудну клітку, плечі впустіть вниз, розслабте шию, замиківкою витягніться вверх, протилежну сторону від сідничних кісточок і старайтеся витягнутися. Нижні ребра заправляйте вниз. А зараз, вже коли активно живіт починає рости, нам хочеться вигнутись. Але це до чого може спричинити? До того, що наша спина нас буде боліти, коли ми надмірно компресуємо наш поперек. Тому старайтеся витягуватись. Це поможе, і ніяких не потрібно буде корсетів чи бандажів, якщо ви будете контролювати ваш сильний центр. Витягнули руки, шия довга. І просунемо кистями. Розминаємо наші кисті. І в цьому рівномірно дихаємо. Активний вдих, активний видих. Вдих-видих. Відчуваємо, як кров припливає до передпліччя, як розігрівається все наше тіло. Ваше тіло насичується киснем, розслабляється. Пам'ятайте, під час фізичних навантажень виділяються гормони щастя, ендорфіни, ви стаєте щасливіші, ваш малюк стає щасливішим. Прекрасно. 3, 2, 1. Витягніть зап'ястя на себе, від себе, на себе, від себе. 4, 3, 2, 1. Розімнемо наші лікті вісоглоби, півкола малюємо ліктями. Видих, вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Ще 4. 3, 2. І в другу сторону. Пам'ятайте, якщо ви під час фізичних навантажень відчуваєте якусь перевтому, зробіть паузу, ви можете випити води. А якщо ви відчуваєте, що ви почуваєте себе не дуже добре, припиніть виконувати фізичні навантаження. І працюємо над нашими плечима. Піднімаємо їх, прокручуємо назад. Вдих і з видихом. Уявіть собі, як ви всю втому, якусь важкість скидаєте своїх плечей. Вас нічого не турбує. Вам легко і добре. Слідкуйте, щоб ви тут не працювали грудною кліткою. Ребра тянемо вниз і витягуємося за маківкою. І те саме виконуємо вперед. Видих-вдих. Видих-вдих. Ще 4. 3, 2, 1. Прекрасно, виконуємо чудову вправу, яка розкриє наші груди і плечі. Увага, що ми робимо? Руки в замок, великий палець направляємо вниз і пробуємо викрутити ваші руки. Відразу ви відчуєте, як плечі розкриваються і розкривається грудна клітка. Якщо вам не дозволяє ваша мобільність плеча, візьміть, будь ласка, будь-який рушник, видужіть свої руки, великий палець вниз і розкрити плечі назовні. Тобто слідкуйте, щоб ви не пішли сюди, в другу сторону, інакше ваші плечі ще більше завернуться. Ця вправа чудово покращує нашу поставу. Великий палець вниз, тим більше, коли під час вагітності збільшуються молочні залози, на ваш хочеться округлитись. Не дозволяйте цьому. Розкрили і тримаємо. Це надзвичайно прекрасна вправа, яку я рекомендую обов'язково всім виконувати. Розкрита грудна клітка, ви зразу почули, як ви розкрилися. І ми рухаємо наш замок повільно з видихом в стелю. Видих. Розкриваючи груди і плечі. Видих. Прекрасна вправа. Розтягуються тут м'язи і рук, і грудей, і плечей. Відразу стає краща постава. Ви це відчуєте зараз. І затримайтесь трішечки. Ще 4, 3, 2, 1. Назад. Стряхніть руки. Ви молодці. Далі ми подовжуємо видовжувати наші бока. Витягуємо праву руки в сторони. Права рука ставиться на рівні тазової кісточки. І ми тягнемося в діагональ. Видих. Старайтеся тут не схлопуватись, а витягуватись. Видих і вдих. Поміняли. Прекрасно, видовжуємося. Видих. Нижньою рукою трішки відштовхуйтесь. Видих. І ми з вами залишились, тримаємось. Витягнутись, триматись, дихати. Вдихайте собі, якби сюди. Вдихайте, видовжуйте ваші міжреберні м'язи, розслабляйте їх. Прекрасно. Залишаємо нашу талію тонкою, округляємось, відчуваємо, як розтягується наша спина. Вдих з видихом ми розкриваємо погляд в стелю. І пішли назад. В другу сторону, видих. 3,
Два, пам'ятайте, рухи мають бути плавні, не різкі. Закрились. І вдих з видихом розкрились. Прекрасно. І попрацюємо над нашою шиєю. Розслабимо нашу шию. Тягнемо вухо до правого плеча, ліве при цьому вниз. І поміняйте. Протилежне плече тягніть від себе вниз. Прекрасно, вправо. Ще два рази виконуємо. Останній раз. І вперед-назад. Пам'ятайте, уявляємо невеличке яблучко під підборіддям. Так само позаду нас теж яблуко. Витягнути. Витягнути нашу шию. Витягнути. Позбавляємося всіх зажимів шиї. Позбавляємося головних болей. І намалюємо колові оберти. Акуратно, на витягу і не заламлюючи шию. Рівномірний вдих і видих. І в другу сторону. Останній раз. Так, і ще наступна одна чудова вправа. Для нашого здоров'я з вами це метелик. Ми розкриємо кущові суглоби, розтягнемо внутрішню поверхню стегна. Якщо ви дуже округляєте спину, ви можете руки поставити як опору і далі ноги. Якщо ви можете триматися рівно, пробуйте. І з видихом розкриваємо коліно від себе. Вдих. При цьому старайтеся стопи не відривати. Видих. Пам'ятайте, всі розтяжки ми робимо надзвичайно акуратно, так як в нас зараз виділяються гормони, які значно покращують еластичність наших м'язів, зв'язок, сухожилій. Дуже легко нам себе травмувати, тому акуратно, без надмірних зусиль, плавні рухи, м'які. Видих. Видих. Два. Один. Наступна. Просто феноменальна вправа. Вправа голуб. Увага, ми з вами переходимо. Тримаємо прямий кут, розвертаємо задню ногу в коліно вниз. І ми розтягуємо і кульшові суглоби, і малий середній сідничний м'яз. Зовнішню частину стегна. Видих. І з дихом сідаємо назад. Вдих. З видихом розвертаємо заднє коліно вниз. Дуже важливо, щоб ви не сиділи в такому положенні. Закриваємося. Якщо ви не відчуваєте жодні розтяжки, поставте далі гомілку. Якщо ви відчуваєте, що дуже тяне, ближче. Акуратно. Розкрилися. Вдих. З видихом. Перейшли. Старайтесь тут надмірно не вигинатись. Можна навіть корпус злегка нахиляти. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще виконуємо два повтори. Залиштеся. Перейдіть на передпліччя. Якщо вам живіт не дозволяє, можете триматись тут. Прекрасно. І поміняли. Вдих. Розкрились. Розкрили ваші суглоби. І вдих. Залишились. Якщо можете, переходьте на передпліччя. Витягуйтесь задньою ногою назад. Прекрасна робота. Ми переходимо з вами в позицію на четвереньки. Увага, ця позиція надзвичайно корисна при вагітності, особливо на третьому і другому триместрі, коли можуть наші ноги набрякати. Є дуже велике навантаження на наші нирки, печінку, і з-за того можуть виникати набряки. Що потрібно робити? По-перше, прослідкуйте за своїм харчуванням. Пам'ятайте, сіль дуже затримує воду в організмі. Якщо ви їсте зараз на третьому, особливо триместрі, багато сонного, звичайно, ви будете затікати, ви будете себе почувати не дуже добре. От, і поможіть вашим ниркам і печінці. Приймаємо це положення. Воно зменшить навантаження, сприятиме кращому відтоку. Переходимо на четвереньки, саме на передпліччя. Просто навіть корисно нам от в такому позиції полежати. Так? Гарна позиція. От, якщо ви можете, звичайно, виконуйте вправи. Вправи – це ще краще. Дуже важливо, щоб тут ви не перебували в надмірному прогині в попереку. Наш поперек зараз і так, бідний, можна сказати, страждає. Тому пам'ятайте, не ходимо як качечки. Намагаємося сідничі кісточки направити в підлогу. Повірте, ви вже зробите велике добро своїй спині, своєму попереку. Тут так само в цій позиції ми видовжуємо наш поперек, витягуємо його. Сідничні кісточки направляємо в паралель. Прекрасно. І в цій позиції ми з вами будемо просто зараз витягувати ноги. Старайтеся зберігати положення плечей і колін.
плечі у нас на ширині, лікті наші на ширині плечей, коліна на ширині ключових суглобів. І ми намагаємося нижні ребра занурити вниз, з видихом витягуємо ногу за великим пальцем, якби з нижніх ребер видих, і з дихом опускаємо. Шию не зажимайте, політ чітко в підлогу і розслаблена шия. Видих, витягнули ногу і вдих. Носок сильно не натягуйте, так як і так у нас можуть бути часто судороги, судоми. Видих, витягнули ногу і назад. Можете повністю розслабити стопу. Видих і назад. При цьому, коли ви витягуєте ліву ногу, притягуйтесь лівим ліктем, щоб вам не захотілося розкритись. Тазові кістки закриті. Зверніть увагу, що рух в тазу відсутній. Так? Ми не рухаємо тазом. Уявіть, що на ваш таз поставили чашу з водою, і ви не маєте пролити жодної каплі води. Тобто уникайте таких рухів з тазом. Вигин. Так, пам'ятайте, кожна капля для нас дуже дорога. Відчуйте, як задіюються ваші сідничні м'язи, великий сідничний м'яз, задня поверхня стегна. Дуже важливо тримати гарний тонус, видих. Якщо ви втомилися, ви зможете зробити паузу вже. Видих. 4 повтори залишилось. Ще 2. У нас тут розминається гарно кульшові суглоби, коліна. Останній раз. Прекрасно. І приймемо позицію, яка теж чудово нас розслабляє. Розслабить наш поперек, носки разом, коліна в сторони. Знову ж таки, якщо ви відчуваєте, що ви багато ходили, ваша спина втомилася, ви втомилися, просто прийміть цю позицію, полежіть ній хоча б хвилину, і вам стане набагато комфортніше. Поставте руки, зігніть їх на передпліччях і спріться на своє чоло. Повністю розслабтесь. З видихом. Вдих-видих. Руки зігнуті. Абсолютно розслаблена спина. І ви спокійні. І спокійний ваш малюк. Полежали в такій позиції, відпочили. Прекрасно. Носки на себе, долоні підходять до стоп. І ми акуратно пробуємо розкрутитися. Якщо вам незручно, поставте ширше ноги. Акуратно розкручуємо. Хребець за хребцем. Хребець за хребцем. Чудово. Розправляємо наші плечі, прокручуємо їх назад. Відчуваю, як нам стало краще, як ми стали вільніші, зробили вдих. Плечі вниз, а за маківкою витягуємося з тим на пальчики ніг, видих. І пішли назад. Гарно розминаємо наші зразу стопи. І назад. Ще 2 повтори виконуємо. Вдих. З видихом. Останній раз. Вдих. Видих. Ми розігріли з вами стегна, розігріли верхню частину спини. Ми здорові, ми красиві, ми щасливі і щасливий малюк. Бережіть себе, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до наступних зустрічей!